Навчитися жити із недугою. 11 квітня у світі відзначають День боротьби з хворобою Паркінсона. Вона проявляється здебільшого після 60 років. Все починається зі сповільнення рухів. До прикладу, рука працює не так, як раніше. Це перший тривожний сигнал, що є підставою для візиту до невролога. Далі рухи стають незграбними, спостерігається тремор і, зрештою, порушується рівновага. Якщо ми розвертаємося в просторі, хочемо повернути направо-наліво, наші м'язи групуються таким чином, щоб втримати рівновагу. У цих же пацієнтів, оскільки є не збалансоване напруження і розслаблення м'язів, щоб тримати рівновагу, в них дуже часто спостерігаємо падіння. Но це падіння не із-за того, що в голові крутиться, це падіння із-за того, що м'язи не підтримують баланс. Медикаментозне лікування на ранніх стадіях хвороби Паркінсона є ефективним, хоч і дороговартісним. Крім того, фахівці застосовують фізичну терапію. За допомогою спеціальних вправ навчають людей контролювати елементарні рухи. Що робити, щоб змогти встати з крісла? Що робити, щоб змогти повернутися в ліжку? Здавалося б, що все просто, але насправді те, що ми робимо автоматично для людей з хворобою Паркінсона, потребує контролю кожного моменту цієї дії. Саме це з допомогою не дуже широкого спектру девайсів, пристроїв, власне, і хотілося б налагодити оцей процес. Причин недуги фахівці достеменно не знають. Крім того, наразі немає засобів, щоб повністю її вилікувати. А для профілактики лікарі радять якомога більше рухатися. До того ж, відзначають, попередити розвиток хвороби Паркінсона допомагає кава і нікотин. Щоправда, необхідно зважати на ризики для серцево-судинної системи. Чому куріння? Тому що, власне, нікотин впливає на певні рецептори, які працюють на покращення проявів хвороби Паркінсона. Тому, власне, нікотин тут є хорошим фактором. Але поки та людина доживе до того часу, коли б мав би бути Паркінсон, але його нема, це паління впливає на серцево-судинну діяльність. На Прикарпатті наразі зареєстровано близько 1100 осіб з хворобою Паркінсона. Однак ця цифра може бути більшою, адже не всі пацієнти звертаються за кваліфікованою допомогою. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.